На каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Гарбілаша вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Бійка за Сталінград. Так званий полк перемоги знову на вулицях Запоріжжя. Профілактика у першу чергу. Всесвітній день боротьби проти раку. Мушкетери до бою. У Запоріжжі відбувся всеукраїнський турнір з фехтування. Кому біда, а кому розвага. Екстремали у Парижі. Яскрава червона фарба, свиняча печінка та агітаційні листівки. Так, у Запоріжжі відзначили річницю завершення Сталінградської битви. Суперечки виникали між учасниками проросійської організації «Полк перемоги» та проукраїнськими активістами, які були проти проведення цього заходу. Докладніше Валерій Калайтан. Алея Слави – самісінький центр Запоріжжя. До стели невеликими групами підходять люди з квітами. Більшість з них – пенсійного віку. До стели підходить і група молодих людей. Кожен у руках тримає синьо-жовтий прапор. Зав'язується спір. А ви знаєте, що звільнення, взагалі-то, всього, перелом був? З Київська Тюраська, де звільнили Київ, а не Сталінградська, які там біли. Не Сталінградська, не Київська. Я історик дипломований. Пробачте, я аспірант. Я знаю вже багатьох істориків, які перекрутились на 180 градусів. Поки тут тривають розмови, ближче до проспекту Соборного починаються перші сутички. Що ти прийшов сюди? Щоб ви прапори свої не вибачили. Ми сьогодні... Увагу патріотично налаштованих активістів привернув ось цей чоловік з прорадянським транспарантом. Починається словесна перепалка. Сьогодні ходять сюди всі, хто ходять. Безымянных солдат. Был на кладбище Камышваке. Публика. Да иди ты погуляй, другой мир. Ты иди погуляй. Ситуация загострюється. Біля активистов кидают схожу на свинячу печинку у крови. Пейте кровь наших ребят. Вот все, пейте кровь. Если твоя Россия присвоила нашу общую победу, то это ваши проблемы, не мои. Учасники так званого полку перемоги вирушають до стели для покладання квітів. Їх супроводжують правоохоронці та активісти з українськими прапорами. Дорогою розливають яскраву червону фарбу. Увагу журналістів привертають двоє невідомих чоловіків з відеокамерою та мікрофоном. Однак спілкуватися з колегами вони відмовляються. Не обійшлось і без агітацій. Учасники ходи роздають газети «Полку перемоги». Учасники ходи доходять до стели, покладають квіти. Раніше цей праздник ніколи не відмічався, чому вдруг зараз? Як це не відмічався? Він завжди відмічався. Він завжди відмічався. Він завжди відмічався. Я приходив сюди, сюди я приходив зі своїм дядьком Поповим Олексієм Евдокимовичем, який воював в Сталінграді, який був там тяжело ранений, і потім воював до 43-го року. Чоловіка переривають, знову у хіт іде печінка. Поклавши квіти, учасники акції йдуть у бік проспекту. Їх супроводжує колона правоохоронців. Однак словесні перепалки не закінчуються. Акція завершується, втім її організатор так і не з'явився. Андрій Іванов, ні. Та я не знаю, я його хотів спросити. Як це організували «Полк перемоги»? Це наш честь, це наш плюс. Тому що ми це все будемо. За даними місцевих ЗМІ, у засновника «Полку перемоги» Андрія Іванова та активістів організації сьогодні правоохоронці проводять обшуки. Відкрито кримінальне провадження одразу за трьома статтями. Державна зрада, посягання на територіальну цілісність України та виготовлення поширення комуністичної нацистської символіки. Валерій Калайтан, Сергій Чалий, ТВ5. У Запоріжжі обмежено продаж свинини. Це пов'язано зі спалахом африканської чуми, яку минулого тижня виявили у підсобному господарстві військової частини 3033 Національної гвардії України. Від хвороби загинуло 18 свиней, ще 20 довелося знищити. Як пояснили представники Держпродспоживслужби, тварини захворіли через неправильне харчування. У радіусі 3 кілометрів від підсобного господарства введено заборону на реалізацію м'ясної продукції
проведення виставок тварин тощо. Територія у радіусі 10 кілометрів оголошена зоною нагляду. Загалом карантин триватиме 40 днів. Також у зв'язку з обмеженням продажу м'яса у районах міста проводяться рейди в місцях стихійної торгівлі. Было проведено эпизоотическое обследование, отбор материала. В этот же день направлено в лабораторию Днепропетровскую на исследование. И на следующий день, 25 числа, уже у нас был диагноз африканская чума свиней. Были введены определенные ограничения, опять-таки, в соответствии с инструкцией, в соответствии с законодательством. Это запрет торговли на рынках мяса подворного боя с разрешением продажи м'яса промишленного производства, то есть сертифицированных боєм. Півстоліття до світла. Мешканці кількох будинків по вулиці Космічній тепер можуть відкласти свої ліхтарики. Комунальне підприємство «Запоріжміськсвітло» завершило останні роботи з підключення освітлення. Що було зроблено та як на це реагують місцеві жителі – далі у сюжеті. Світла на подвір'ях чотирьох будинків по вулиці Космічній не було ніколи. Тому більше 50 років місцевим мешканцям доводилось повертатись додому з ліхтариком або ж просто йти на осліп. Во дворі дуже багато дітей, є і школьники. Звісно, що в зимнє час уроки секції не закінчуються в дневне час. Тому, звісно, ми хвилюємося за дітей, які повертаються зі школи. Хотілося б, щоб було світло. Цього року в межах програми «Світло-2018» тут встановили 10 електроопор та 15 світильників. Загальна довжина лінії складає близько 500 метрів. Нові лампи енергозберігальні та надійні, розповідають фахівці підприємства «Запоріжміськсвітло». Тут не було освітлення, ну, порядка багато років, да. Зараз встановили освітлення, встановили вже сучасні енергозберігаючі світильники на основі там полупровідників, які, ну, во много раз економічніші, да, і в десятки раз більше світоотдачі. Нові світильники мають гарантію на 30 тисяч годин роботи. Це забезпечить світло у дворах на довгі роки. До того ж, кут нахилу світильника регулюється таким чином, аби вночі не заважав мешканцям. Сейчас все очень хорошо просматривается, то есть как бы даже ночью встанешь, и весь двор как на ладони. Нужно еще сказать, что были случаи, когда были кражи именно с автомобилей, которые стояли во дворе, потому что все-таки, когда темно, вы сами понимаете, это провоцирует различные такие криминогенные обстановки. Цього року будівництво аналогічних мереж зовнішнього освітлення заплановано у більш ніж 20 подвір'ях в усіх районах Запоріжжя. В цьому році тоже порядка 20 уже есть рабочих проектов, ну, на освещение. Это касается по строительству, да, частности, также реконструкция, замена устаревших светильников на ледовские. Тетяна Кучеренко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Завершується газифікація сіл у Приазовському районі. Днями блакитне паливо урочисто пустили у селі Ботієве. Роботи почали ще у квітні 2014 року. Загалом вартість будівництва газопроводу довжиною понад 9 кілометрів склала майже 4 мільйони гривень. Наразі все виконано у повному обсязі. Поздравляю с этим праздником, который мы долго-долго ждали, но наконец-то вот дождались звездного часа. И сегодня будет пуск газа, то есть зажигает факел. Наша громада будет уже газифицирована. Для завершення будівництва підвідного газопроводу до сіл Ботієве, Строганівка та Бабанівка з обласного бюджету у 2016 році було виділено 1,5 мільйона гривень. Щоб отримати газ, створили громадську організацію «Соціальний розвиток», до лав якої долучились більше 300 жителів сіл. Вони встановили відповідне обладнання у своїх будинках та очікували на підведення газу. По Запорізькій області було дуже багато таких населених пунктів, які очень давно поверили власти, сдали деньги, провели у себя по улицам, а власть не выполнила свои обещания, подводящие газопроводом. Люди были просто в роспачи, как есть такие украинские слова, как отвечая этому состоянию. Я хочу поблагодарить всех, кто действительно и поднял эту проблему. И мы нашли силы, скажем, понимания и депутатов областного совета, чтобы это доделать. Вже завтра, після зимових канікул, на екрани повертається головна аналітична програма «Запоріжжя «Тиждень підсумки». Які актуальні, гострі та цікаві теми будуть обговорюватися у студії, дивіться прямо зараз.
проти чого протягом тижня завивали сирени карет швидкої допомоги. Чи почув Київ гучний протест запоріжців? Залишитися лікарем чи стати водієм таксі у білому халаті? Парамедики проти лікарів. Як, коли і чи запрацює взагалі реформа? Що насправді дає реорганізація служби екстреної допомоги громадянам? Даний етап ми їй допомогли. И определили, что в данную минуту у нее нет острой коронарной недостаточности. Но как это случится у парамедиков, я даже не могу предположить. Скорее всего, что помощи ей не будет оказана, а диагностика будет произведена на низком уровне. И больная, если откажется даже от госпитализации, то придется ей либо лечиться дома, либо наступит такой момент, когда вообще не придется лечиться. Енергетика, металургія, транспорт – які сфери найбільше наповнюють бюджет України? Реальне економічне зростання країни, згідно з неофіційною цифрою по ВВП, залишилось на рівні 2016 року. Покращити стан національної економіки можна за рахунок європейських інвестицій, втім, поки вони не надто активно заходять на український ринок. Що буде з економікою країни у 2018-му? Не стоїть збрасувати счетов економічні. Недочеты в нашем государстве, высокая коррупция, политическая нестабильность, все это накладывает на то, что в Украине есть потенциал для роста, есть потенциал для рывка, но пока он не наблюдается. Майже 2,5% дитячого населення Запорізької області знаходиться у закладах інституційного догляду. Це чи не найбільший показник по Україні. Проте в найближчі 10 років в державі можуть зникнути інтернати та дитячі будинки. Така мета масштабного проєкту з деінституалізації. Яким буде майбутнє дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування? А ви готові створити родину для сотень дітей? Мы должны найти для них семью. Так вот здесь вот у нас реальная проблема получается, потому что, да, у нас сейчас формируются там две новые приемные семьи. Мы очень благодарны, родители отучились, они готовы. Но это максимум 8 детей. Например, у нас нету в очереди желающих детских домов семейного типа. Німеччина, Кельн – самісінький центр міста. Саме тут щорічно влаштовують виставку кондитерських виробів ISM. Розмаїття шоколаду, снеки, випічки, напоїв та величезної кількості нових ідей і креативних рішень. Виставку щороку відвідують постачальники та дистриб'ютори, представники торгових мереж та багато інших наші у Німеччині. Як Кельну вдалося стати столицею шоколаду і що з того нам? У нас в Украине используют везде трансжиры, которые очень вредны для здоровья, которые вызывают всякие сердечно-сосудистые заболевания. Но при этом не используют растительные жиры, потому что они имеют маленький срок хранения. И из-за этого там продукт будет храниться месяц-два, и это получается нерентабельно. А вот в Европе они как-то нашли выход. Актуально, гостро, аналітично. Тиждень підсумки повертається вже цієї суботи о 19:00. Цікаві гості і тільки корисна інформація. Долучайтесь. 3 лютого, 19:00, ТВ5. Світ проти раку, творчий симбіоз та покарання від фанатів. Про це та інше далі в нашому випуску. Все буде добре. Обгоріла мелітопольська дівчинка повернулася після лікування в Америці. Перший зимовий. Запоріжжя туристичне має бути цікавим протягом всього року. Відкритий чемпіонат міста з боксу. Хто поїде на першість України? Навіщо даремно пропадати в великій воді? Вейкбордінг на вулицях Парижу. Рак посідає третє місце серед усіх причин смертності населення у світі. У нашому регіоні торік онкопатології були виявлені у 6,5 тисяч осіб. Всього ж на обліку в обласному онкодиспансері знаходяться більше 48 тисяч жителів регіону. Проблеми профілактики, ранньої діагностики раку обговорили сьогодні провідні онкологи області. Наталі Івашові 52. 12 років тому у неї виявили пухлину. Але Наталія не опустила руки. За допомогою медиків та підтримки своєї родини впоралася зі своїм недугом. Спорт, правильне харчування, дотримання усіх рекомендацій лікарів – все це дозволило повернути повноцінне життя. Я просто прийшла к своєму врачу, він мене посмотрел, просто чисто случайно. Він мене посмотрел і говорить: «А ви знаєте, що у вас проблема?» Я начала обследовала, узнала,
Думала, что жизнь моя закончилась на тот момент. Ну, а потом, после того, как я попала сюда, увидела, что я не одна такая. Мне тогда было 42 года. Ну и стала свою жизнь как-то изменять, что ли. Софія Громовенко – жителька Вінницької області. Нещодавно їй зробили операцію у Запоріжжі. Видалили злоякісне утворення з молочної залози. Затвердіння. Ну, там же у Вінниці почала проходити обстеження. І сказали рак. Ну, це не вирок. Тут же зробили операцію і дають надію, що все буде добре. Зараз на обліку в Запорізькому обласному онкологічному диспансері більше 48 тисяч жителів нашої області. Цього року тут планують застосувати нові методи лікування онкопатології. В цьому році в Запоріжжі ми почнемо, першими в Україні, ми почнемо використовувати такі технології, як трансартеріальну радіоемболізацію печеночної артерії, сосудів печені. Це трудно переоценить. Это действительно историческая такая веха. Это нанотехнологии. Это то, чего в Украине не было. Я не мог этого завести, эту технологию, несколько лет. Проблема ранньої діагностики раку досі залишається актуальною, кажуть медики. Головне – державна підтримка у цьому напрямку, якої не вистачає. Если не будет государственной программы, не будет жестко исполняемых механизмов, а самое главное, если под это не будет подведено финансирование, то все это разговоры. Приедут волонтеры, пожарные или полицейские, установят больному диагноз и направят его в онкодиспансер. Приоритетной задачей, я считаю, необходимо на сегодняшний день является создание вот такой программы по онкологической службе, которая объединила бы все уровни оказания медицинской помощи, в том числе и первичную помощь, поскольку сюда уже пациенты приходят на лечение. А вопросы профилактики, вопросы прохождения профилактических осмотров, это же, конечно, вопросы первичного звена. Галина Знаменська, Ігор Бахіркін, ТВ5. Нарешті вдома. З Бостонської лікарні разом із мамою повернулась додому Дар'я Яковлева. Нагадаємо, бавлячись із сірниками, дівчинка випадково підпалила свою сукню, яка вмить спалахнула. Трагедія сталася 17 липня минулого року. Дитина отримала 70% опіків тіла 2 та 3 ступенів. Тоді, за лічені дні, силами усієї України були зібрані кошти на лікування Дар'ї в Бостонському опіковому центрі. Родина Яковлевих знову разом. Позаду півроку лікування за кордоном, майже 20 операцій, години хвилювання та надія. Олена, мати дівчинки, розповідає, як розпочинався довгий шлях до одужання дитини. Зразу за Дашеньку взялися лічити. Звісно, було складно, але вона в дуже тяжкому стані була, дитина. І у нас не було кожи на те, щоб її закривати ожог. Протягом місяця мати з дитиною чекали, доки бостонські лікарі вирощували шкіру для пересадки. Цей період був важким, адже через отримані опіків маленької Дар'ї розпочався сепсис деяких ділянок тіла, з яким медикам теж довелося боротися. На другий місяць нас закривати почали вже животик, ручки. Ну, вже останній вчора, звісно, дуже спинка. Це було, тому що на більшості на ній вже лежить. Для цього дівчинці виростили 10 пластин шкіри, кожна по 10 квадратних сантиметрів. Абсолютно б нічого не зробили тут би, з Дашою би, в Україні. Нічого б, ні кожу, ні... Як би вони би зробили, ту кожу виростили б, як би вони б тут спасли? Вони б тут не спасли б. Попереду роки лікування, бо поки Даша буде рости, їй необхідно буде робити пластичні операції. Але головне для родини вже збулося. Дівчинка лишилася живою. А зараз, звісно, на неї дивишся, не віриться, що яка була. Все добре. Я благодарю, звісно, всіх, що допомогли всі, на чистого серця. Відкликнулись на таку, звісно, біду нашу. Всім міром. Ольга Васильєва, Ігор Воробій, ТВ5. Зимовий бізнес-форум у Запоріжжі. Його головна мета – популяризувати туристичні цікавинки міста та області. У форумі взяли участь представники музеїв, фольклорних колективів, розважальних закладів та готельних комплексів. Подробиці у репортажі наших кореспондентів.
Презентувати себе на першому запорізькому зимовому бізнес-форумі приїхали представники туристичної сфери з усієї області. Учасники товариства «Великий степ», що знаходиться у Чернігівському районі, на заході в образі скіфів, розповідають про цікавинки свого регіону. У нас на горі ми построїли парк мегалітів. В 70-х годах вершина немножко розроблювалася. Но поскольку камень очень-очень плотный, художественный, его обработка весьма затратна, поэтому камень не вывезли. Так его осталось у нас очень много. В результате чего мы, подумав, решили сделать парк. В свое время по всему миру была очень широко распространена мегалитическая культура. У нас есть дольмены, у нас есть гробница скифская. Ще одна новинка для туристів – створення Запорізького туристичного інформаційного центру. Він розпочне свою роботу вже з березня цього року. За допомогою сервісу можна буде отримати інформацію про туристичні об'єкти, забронювати готель чи замовити цікаву екскурсію. У нас дуже цікавий тур, він оригінальний і унікальний в своєму роді. Це тур «Стильне місто Z». Це тур об нашій індустріальній історії, о тому, як створювалися підприємства. Ми показуємо в цьому турі «Дніпрогес». Є можливість посетити «Запорожсталь». Ми показуємо найцікавіші індустріальні об'єкти міста. Також є унікальний тур. Це тур «Ти козак». Це тур предусматривает, це такий як квест, коли мужчини, це тур тільки для мужчин, погружаются на двое суток полностью в атмосферу казацтва. Они переодеваются, они получают навыки, как жили казаки, они готовят себе еду. Зимовий форум – це спосіб нагадати містянам та гостям регіону, що у будь-який сезон тут є об'єкти, що заслуговують уваги. Даний форум, в першу чергу, є розповіддю про існуючий потенціал по всім напрямкам. Це і туристичні об'єкти, це і туристичні заклади, це і садиби, і санаторії, це і комунальні заклади, такі як музеї, це і ось фольклорні самобутні, які зараз представлені у нас колективи, фактично ті ж самі і скіфія, і учасники ринку. Це оператори. Євгенія Маловік, Едгар Копитов, ТВ5. Співали та малювали. У виставковій залі Союзу художників відкрилася виставка митців, які відвідували студію портрету. Тут відомі запорізькі художники представили свої роботи за останній рік. Вони малювали з натури відомих людей. Найбільше серед них представлені учасники народного ансамблю «Оксамит», які підіймали настрій художникам під час створення портретів. Про творчий симбіоз музики і живопису розкаже Антон Рудак. Так, у виставковій залі Запорізької організації спілки художників України зустрічає відвідувач виставки ансамбль «Оксамит». Серед учасників і Світлана. Вона зображена у роботах багатьох відомих запорізьких художників. Позувала для митців по кілька годин неодноразово. Було дуже неважко це робити, тому що, по-перше, мені було дуже приємне спілкування із художниками. По-друге, це було в такій формі відпочиваючій. Лариса пише давно. Її роботи відомі по всій країні. Але, приходячи у студію портрету, іноді розгублювалася. Ми кожен раз приходили в студію, ми не знали, хто буде позирувати. Тобто нам потрібно було швидко настроїтися, побачив людину, швидко настроївся і швидко нарисував. Художниця говорить, зітхала з полегшенням, коли починала спілкуватися з іншими митцями. Хватаєш какой-то момент, когда вот натура останавливается где-то, может быть, задерживается, и переводишь туда взгляд и быстро этот пытаешься запечатлеть. Подібна ситуація була і у Віри Устянської. Вона хотіла вдосконалити свої уміння у графіці, але вийшло зовсім по-іншому. Иногда думала, возьму с собой графику, буду делать рисунок. Но когда узнала, какие будут характерные натуры, какие будут постановки шикарные, но все-таки хочется в цвете выполнить их. И вот постоянно было такое сомнение между собой. Все-таки что мне лучше, графику делать или в цвете искать? И как бы борьба с собой. Все-таки графика, она больше дисциплинирует. Віра каже, роботою задоволена, адже використовувала різні техніки та художні прийоми. Я писала некоторі роботи маслом, але є роботи в графіці, карандаш, уголь, теж експерименти з різними техніками. Ця виставка – своєрідний підсумок роботи художників в студії портрету за рік. Вона працює вже 2 роки.
Студія існує на таких засадах, що переважно працюють професійні художники, але відчинені двері для всіх, хто хоче спробувати свої сили в цьому непростому жанрі. От. Взагалі-то ідея студії, вона не є новою. В свій час, коли спілка наша була дуже молодою, то студії працювали постійно, художники вдосконалювали свою майстерність. Портретна виставка запорізьких художників триватиме в виставковій залі протягом місяця. Антон Рудак, Едгар Копитов, ТВ5. Наші у Італії. 30 українських студентів відвідали виставку «Фієра Грікола» у Вероні. Можливість побувати на одній з кращих сільськогосподарських форумів у Європі вони отримали завдяки участі у конкурсі «Агро-2018». Цей проєкт – ініціатива благодійного фонду Бориса Колеснікова, який вже понад 10 років підтримує студентів технічних спеціальностей, проводячи різноманітні профільні конкурси та нагороджуючи переможців поїздками на престижні спеціалізовані форуми по всьому світу. Майже кожен із студентів на такому масштабному заході вперше. Усі з захопленням розглядають кожен експонат. Досить таке рідкісне рішення використовувати гусеничний, повністю гусеничний хід. Це дозволяє надзвичайно рано виходити в поле після сильних опадів. Виставка проходить у 11 павільйонах. Українські студенти ознайомились з новинками в галузі машинобудування, механізації, тваринництва, генетики ветеринарії, лісового господарства, виноградарства та різноманітних послуг у агросфері. Мене дуже удивили умови кредитування. Мені от навіть стало, ну, я так як у мене економічна спеціальність, я більше розглядаю з цієї точки зрення. Мені навіть стало цікаво, наскільки можна ли, щоб ми, скажімо, закупали техніку по такі проценти. Загалом у конкурсі «Агро-2018» взяли участь понад 1500 студентів із 20 аграрних вишів України. 78 з них вийшли у фінал і презентували власні проекти, з яких було відібрано 30 найкращих. Переможцем став і мелітополець Антон Шевченко, студент Таврійського аграрного університету. Хлопець розробив новітній проект вирощування зелених культур за допомогою способу вертикальної аеропоніки. Рослини будуть рости без почви, питатися питательним раствором, питательним мінеральним раствором повністю. Освещением, с искусственным газовой средой, то есть это ускорит их созревание, повысит их качество и на малой площади можно вырастить больше растений. Антон розповідає, перемога у конкурсі та візит на Фієра Грікола – важлива подія у його житті. Адже тепер для нього відкрились нові можливості подальшого розвитку як молодого спеціаліста-аграрія. Тут виставлені передові технології в аграрном секторі, ну, в аграрном бізнесі. Плюс атмосфера, тут знаходяться люди, які непосередньо вовлечені і займаються аграрним бізнесом. А от увагу студента-агронома Олександра Булейка найбільше привернула система поливу. Таких, зазначає хлопець, в Україні чимало. Втім, представлена технологія більш сучасна. Це модернізований. Ми бачимо, що в ньому штанги зроблені з алюмінія. Вони міцніші і легші, відповідно, від старих. Відповідно, воно краще працює, тобто нова розробка. Традиційно до переможців конкурсу «Агро-2018» приєднався і президент благодійного фонду Борис Колесніков. Він привітав українських студентів з перемогою та подякував за активну участь та оригінальні бізнес-проекти та розробки. Україна знаходиться в мировому економічному пространстві, і наше майбутнє, наші студенти, безусловно, повинні бачити, з ким і з чим їм прийдеться мати справу. Це найважливіше. Тобто всі дивляться, хлопці, з якими ми спілкувалися, на те, що можна привнести в Україну. Тобто наш фонд, зараз по Києву їдеш, везде написано, хто хоче уїхати. Наш фонд для тих, хто хоче залишитися. Поэтому чем больше они увидят здесь, тем больше они могут принести в украинскую экономику, в каждый из секторов. Их всего 7 этих конкурсов, это второй, тем успішніше буде наша країна. Також Борис Колесніков зазначив, що перебування молодих спеціалістів на виставці дасть їм досвід, чимало нових ідей та корисні знайомства для подальшого розвитку у професії. Адже саме у руках молодих спеціалістів – аграрне майбутнє України. 48% бюджету Європейського Союзу тратиться на підтримку іменно аграрних технологій. Якщо Україна потратить 10% свого бюджету на підтримку аграрного сектора, через 6-7 років це буде наймогущественна економіка в плані сільського господарства в Європі. Під час візиту на виставку кожен ознайомився з новими технологіями обробки землі, застосуванням добрива та кормів, доглядом за тваринами та птаством і найновішими сільськогосподарськими машинами. Загалом у цьогорічній виставці взяли участь понад 700 експонентів із 18 країн світу. Це прекрасно. На самом деле участвовали много где и много
быть, вы видели, но на такой выставке ни разу не были. Спасибо большое фонду за это, что на самом деле все студенты смогли увидеть. ДТЕК і General Electric підписали договір на поставку інноваційних вітротурбін для Приморської ВЕС в Запорізькій області. Підрозділ наземної вітроенергетики GE поставить в Україну 26 вітротурбін потужністю у 3,8 МВт. Це одна з провідних розробок General Electric, що адаптується до всіх спектрів вітрового режиму. Після завершення будівництва Приморська ВЕС буде оснащена найпотужнішими вітротурбінами з представлених в Україні. Комбинация современных решений General Electric, а также ваших опыта, знаний, фокуса на инвестицию, стремления к развитию позволит нам действительно нести свою лепту развития энергетической безопасности Украины. Загальний бюджет проекту – близько 300 мільйонів євро. Будівництво першої черги Приморської ВЕС вже розпочалося. До кінця року 26 вітротурбін станції буде введено в експлуатацію. А з 2019 року ВЕС вироблятиме чисту енергію для мешканців Запорізької області. Що дасть цей проект? Прежде всего, мільйон кіловат-час чистої енергії. Робочі місця. Инвестиции, которые исчисляются сотнями миллионов евро. И мне кажется, очень важно, что этот проект даст сигнал международным инвесторам о том, что в Украину можно верить, в Украину можно инвестировать. Завершення будівництва двох черг Приморської ВЕС по 100 МВт планується до 2020 року. Щорічно станція буде виробляти 650-700 мільйонів кВт-годин електроенергії. Цього достатньо, щоб забезпечити електрикою 380 тисяч українських родин. Також кожного року станція скорочуватиме викиди вуглекислого газу в атмосферу на 600-700 тисяч тонн. Кому біда, а кому розвага. У Франції вейкбордисти скористались паводками та перетворили вулиці Парижа на гоночну трасу. Цьогорічна повінь у столиці Франції входить у трійку найпотужніших за всю історію спостережень у цьому регіоні. Вода піднялася на 4 метри понад норму та так, що 1500 мешканців міста довелося тимчасово евакуювати. Але як це нерідко буває, для екстремалів чим гірше, тим краще. І це була остання інформація на цю мить. Більше новин шукаєте на нашому сайті tv5.zp.ua. Студію працював Ігор Білишев. Побачимось завтра у тижневику. На все добре.